цими вихідними моржі Одеси традиційним купанням у морі відсвяткували свій 9-й день народження. За цей час громадська організація об'єднала 15 постійних учасників і більш ніж сотню новачків. Стати моржем може будь-хто, головне – починати потроху та робити це системно. Рекомендується займатися з літа і продовжувати постійно цим займатися. Тобто, це також можна ходити на море купатися, там 2-3 рази в неділю. Можна займатися і вдома. Купатися, приймати контрастний душ, обливання, потім і постійно понижати температуру води. І от так от можна приходити. Також треба дуже уважно стежити за здоров'ям, аби зробити перше холодне занурення. Але для тих, хто хоче зміцнити організм, потрібен і гарний настрій. Холодна вода – це найсильний лікар, який лечить всіми силами своєї природи. Так що здоров'я – отлично, адреналін, завжди настроєння – супер. Та кажуть, що для таких занурень вік майже не має значення. Наймолодшому моржу Одеси – рік і 3 місяці, а найстаршому – 91 рік.